Я почув, що в мене там щось, ну, дивиться на мене, і почув шорох якийсь такий був. Я туди і в цей час момент відбігає. Я так зрозумів, що відбіг і просто тоді, бо стояв, ждав оцю гранату і тоді вже кинув цю гранату. Так, пан Андрій розповідає про події учорашнього ранку біля магазину кафе у Новій Любомирці. Він швагро-власника, який живе поруч із закладом. Чоловік пояснює, декілька років тому тут встановили камери і демонструє нам зроблений вчора запис. На ньому видно, як в авто кидають пляшку із запальною сумішю. П'ята година ранку, ну я почув, тишина була в мене, вікно відкрите на цьому, в квартирі, де я сплю. І я почув, ну звук такий, як... Ну, мене насторожило б. Я підійшов до вікна, з вікна побачив, що горить автомобіль. Вибіг я звідти, зверху спустився, донизу відкрив двері, взяв по дорозі тазик, схватив, щоб, ну, з водою, щоб затушити. Вилив сюди воду, перший тазик вилив, і відчув, що з правої сторони присутня якась, ну, присутній хтось. У цю мить пролунав вибух. Чоловік з вулиці кинув у вікно будівлі гранату. Вона потрапила у складське приміщення магазину. На другому поверсі над ним розташована дитяча кімната. Щоправда, родини власника в ту ніч тут не було. Як встановили вибухотехніки ГУНП РГД-5 в приміщення кафе-магазину, яке розташоване в тому ж будинку, де проживає потерпілий. Скажімо, по гарячим слідам вдалося встановити особу даного зловмисника. На неї про те, що з цією особою виник напередодні конфлікт, сказав сам потерпілий. Було виявлено ряд вказуючих ознак, що саме він причетний до цього злочину. Пан Юрій – власник магазину. Він переконаний, що саме 38-річного жителя Рівного зафіксувала камера поблизу господарства. Від родичів ми дізналися, що навесні чоловіки не домовилися між собою про купівлю автівки. Але пан Юрій не вважає це причиною конфлікту. Каже, рівнянин йому погрожував, але поліцію про це не повідомляв. Власне, ніяких конфліктних ситуацій з цією людиною не було. 16 числа цього місяця, не знаючи ніяких причин, людина підійшла, сказала, що в тебе 10 днів на те, щоб вибратися з приміщення, там, де проходить бізнес сім'ї, там, де на другому поверсі проживає моя сім'я, малолітні діти. Не зважав, думаю, що може якийсь психічний розлад чи ще що-небудь. Прийняв не зовсім серйозно. Моя сім'я зараз поки оговтується від цього всього, про збитки ми зараз ще не рахували, не дивилися. Від чоловіка, кажуть члени родини, чекали усякого. Мовляв, саме він у червні волік вулицями Рівного трубу громовідвід, аби здати її до СБУ. На його думку, вона випромінювала радіацію, а людей цілеспрямовано знищують. Турбує, бо я звертався вчора і в СБУ, і до працівників міліції. Цю трубу ніхто не хотів, якби, це не труба, це стояло як... Радіосвязь. Є станція, і звідки виділяється, я знаю, де це знаходиться. Ця станція, вона в Рівному тут є. Ну і можна вразити любу людину, яка не угодна. Я її зламав, типа, я її бусом зламав. Ми намагалися дізнатися позицію чоловіка, на якого вказала родина власника магазину або ж його рідних. Однак дверей квартири ніхто не відчинив. Його телефон перебуває поза межами досяжності. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Чоловіка затримали та оголосили йому підозру в хуліганстві, розповів речник поліції. Той вже потрапляв у поле зору правоохоронців за низку адмінпорушень. Ми поцікавилися, чому подію кваліфікували як хуліганство. Стаття 296, частина 4, там передбачені ряд кваліфікуючих ознак, які підпадають під ті дії, які він вчинив. Тобто дії вчинені з завідомо підготовленими знаряддями для вчинення злочину. Також там передбачена відповідальність за те, що могли постраждати і інші особи від його дій. Слідчий і процесуальний керівник швидше за все буде просити тримання під вартою. Володимир Струс, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.